А как эта штука называется, скажите? СИПАП, або просто маска называется. СИПАП Юрий Нестерович, от ми в попередній студії вже задали це запитання, хочеться повторити, і щоб ми отримали відповідь. Як цілувати коханого зранку в цій штуці? Як там підлаштовуватися? Нам тільки... Кому що, це будь-яки як цілувати. Ну, філософська відповідь. Якщо людина виспиться в масці, то тоді ранішній поцілунок закінчиться не тільки поцілунком. О, Боже, я ще мала, мені не можна такого говорити. Ну, як губи, губи, губи. Губи, губи. Губи. Головне, Ольга, тільки не увлечся от так, от, і не забудь, що треба маску спочатку зняти, а потім поцілувати. Ну, я не обіцяю цього, якраз так. Ну, зато, якщо він з маскою виспиться свої 8 годин, то потенція, радість, задоволення, повертається відчуття життя. Худает на 40 килограмм за рік такі пацієнти. Слушайте, вас когда слушаешь, такое вот впечатление, что даже если не храпишь, ну вот ее так оденешь, и радость... Рекомендуется секретная информация, видимо, по поводу подготовки спортсменов к рекордам, засекреченная. Видимо, спортсменов перед стартом одевают эти масочки и добавляют еще сюда кислород, чтобы повысить до 100% насыщенность крови кислородом. Это естественный допинг. Расскажи, как это работает и сколько это коштует? Я вот... Всупереч, як з цим цілуватися? Ну, мене не цікавить, як з цим цілуватися, якщо вже одяг... Даремно, у нас конфлікт. Проблема в тому, спадається глотка, її треба відкрити. Ну. Протез вставити трубочку не вдається, тому що у нас тут пищевод. Ми або їмо, або дихаємо, або п'ємо, або дихаємо. Ставити протез або провести операцію, відрізати ньобо, язичок, немає можливості, бо це неефективно. Тобто все, що пропоную, зробити операцію, напитись якийсь спрей, це все не працює, нічого глотку не відкриє. Це спадковий момент, спадається глотка. Для того, щоб відкрити компресор, як в акваріумі, подає повітря, і глотка на вдосі і на видосі відкривається. Пацієнт висипається 100%. Скільки це коштує? Від 2000 доларів до 3000 доларів. Автоматичні сіпапи. В Німеччині питання вирішено через страхові компанії. Але, повірте мені, прості люди, які приїжджають, або шановні там, депутати, або ще старші, вони всі собі можуть це дозволити. Коли не відчуваєш, то 100... Що ж депутати, є й прості люди. 100%. Ні, так правильно, якщо вони будуть цим пользуватися, то вони будуть радісні. Ні, я б такий, що депутати б хропіли і хропіли. Хай хроплять на здоров'я. Коли людина зловить... Але справа в іншому, що, розумієте, що ця штука, ну, тобто, це є гарантія того, що ви прокинетеся зранку, а не заснете вічним сном. І гарантія, що проснетеся з якісним сном, після якісного сну. Тому що пацієнти у вісні гинуть. Цей прилад дає 100% сон. Глибокий сон. Зрозумійте, люди з хропінням і апноє не сплять. В них поверхневий сон. А мучаться. Третю, мучаться, страждають. Їх так і називають за кордоном нічні страждальці. Бозі-бозі. Четвертої фази сну нема. Вони получають сон і за 5-10 років вони вперше висипаються з маски. А скажіть, а от какое-нибудь простое предложение тим людям, вот, у кого нет таких денег для того, щоб купити маску? Наші пенсіонери все життя. Начнем з того, що, во-первых, восьмий... Это не самый дешевый способ, Роман. Восьмичасовой сон. I know. Во сколько вы высыпаетесь в среднем? 8 годин. 8 годин рекомендовано, це рекомендація сонолога. Перше, що треба починати? 8-годинний сон. Видалити телебачення, телевізор. Кажуть, що інтернет, щоб бути це сном. Треба створити ауру і гігієну сну. У нас нема такої традиції сну. Гарний сон починається з самого ранку. Якщо ви посміхнулися один одному, поцілували один одного, зробили каву, приємний сніданок, і від цього почнеться і нормальний сон. Ну, якщо ви погіркалися зранку, якщо ви посварилися зранку, якщо начальник роздолбав на роботі, то і вже і вночі не шукайте тоді причину, чому я не можу заснути. Сон починається зранку. Я пишу листа в Укрзалізницю про те, що треба окремі вагони впровадити для тих, хто хропе. Вагон номер 12 для всіх хропящих. Наші пацієнти, між іншим, статистика, кожна четверте ДТП пов'язане з засинанням за кермом. І в основному із-за того, що йде хропіння і апною пацієнтів. Тому звернення до міністра транспорту у нас так само, ми вже лист написали, до міністра транспорту. І на залізниці за кордоном проводять тестування водіїв, вагоновожатих. А як це можливо, скажіть? Якщо я утром встаю, я не виспався, йду, сажусь за руль. Тобто, як мене можуть тестувати? Или... Виспаність один раз. І то, є сьогодні технології, дозволяючі по зрачку, по реакції папілярних мишць глаза, определити усталість пацієнта.